Тоді мене Коломойський, це в Парижі була розмова, каже, ну так запропонуй когось, хто міг би. Антон Швець в ефірі назвав члена українського уряду гарною людиною. Все, що ми будемо бачити, це тупо дерібан. Він не буде займатися культурою, він буде займатися інформаційною політикою. Щоб над українською імперією ніколи не заходило сонце. Вітаємо вас, шановна громада, в ефірі черговий випуск вашого улюбленого ютуб-проекту «Сокира Шоу». Сьогодні у нас в гостях черговий гість, команда, яка веде шоу, вам вже звична, це Антон Колумбет, Антон Швець. І сьогодні у нас в гостях дуже відома, поважна людина Дмитро Чекалкін. Як пишуть про нього Вікіпедія, дипломат, український перекладач, шоумен. Дмитро, а як ви самі себе називаєте? Як ви себе ідентифікуєте? Ну, є такий, знаєте, дежурний такий жарт, коли дозвонюєшся якомусь великому начальнику, тебе секретарша спрашує, просить, а як вас представить? Ну, я обычно говорю, представьте мене в голубих трусах з бокалом дайкірі на берегу Індійського океану. Дмитро, а ви людина мистецтва, якщо ми правильно почитали. Ти знаєш, я представляю себе ще один, є такий дежурний жарт. Многопрофільний дилетант. Знаєте, я стільки в житті попробував різних спеціальностей, поки що не визначився, що найцікавіше для мене. Ну, як кажуть в Одесі, знаєте, саме інтересне на все ще спереді, я надіюсь. Знаєте. Ну, але тим не менш, ви не сталівар, правильно? Ну, ви не водій маршрутки. Ти здивуєшся, можливо, але перша моя спеціальність – це саме водій. Я був тут неподалік на автобазі. Я працював тоді слюсарем в електроцеху. Добре, але тим не менш, хоча ви вперто не хочете в цьому зізнаватися, але ви все ж таки людина пов'язана з мистецтвом. І ми хочемо з вами обговорити новий склад Кабінету міністрів, який нещодавно було презентовано. Знову у нас оновлений склад. Ну, а міністром культури, як і очікувалося, став нардеп від «Слуги народу», вже колишній нардеп і колишній гендиректор медіагрупи 1+1 Олександр Ткаченко. Пріоритет номер один. Відновити фінансування цієї галузі. Я знов буду спокутувати гріхи, тому що я доклався до того, щоб він піднявся на такий високий щабель. У 2005 році з якогось перепугу Коломойський з Боголюбовим вмовляли мене, щоб я став генеральним продюсером 1+1, коли Роднянський поїхав до Москви, Льоша. Я телебаченням не жив і не живу, і не збирався займати цю посаду. Я так здивувався, чому вони страшні гроші пропонували, навіть не буду зараз згадувати, скільки там було нулів. Я категорично відмовився від цієї посади. І тоді мене Коломойський, це в Парижі була розмова, каже, ну так запропонуй когось, хто міг би зайняти цю посаду. Я назвав тоді дві кандидатурки. Да, першою була саме кандидатура Ткаченка, хоча в мене з ним були непрості стосунки, це теж довга історія. Якщо йдеться про все ж таки телебачення не як маніпулятор громадською думкою, а як те, що має там сіяти розумне, добре і вічне, то я пропонував Вахтанга Кіпіані, тому що це людина, яка має нас лікувати від радянщини. І так сталося, що я цим сильно зашкодив Вахтангу. Вахтангу. Україні. І Україні. Але щодо Ткаченка, чи ви би згодні, що він буде гарним міністром культури? Ні, ну, та інформаційної політики? Він просто споплюжив свою репутацію. Людина в нормальному там середовищі, це була б так настільки заплямована біографія, що він не міг би там навіть, я не знаю, там. А як в українському працювати культурному середовищі? Чи є біографія Ткаченка заплямованою насправді? Ну так якщо він виготовляв ці свати, да. Слад! Рубані котлетку, а? Правда, я просто скажу, моя власна думка, що серіал «Свати», він наніс шкоди українській державності десь на рівні 3-4 мотопіхотних бригад військ Російської Федерації. Більше, тобто більше, ці от солдатики могли взагалі не виїжджати з своїх сибірських хіній, да? А просто ще одні свати. Тому що чогось більш такого огидного, малоросійського, шароварного, руснявого, ватного і огидного, мерзенного, ніж серіал «Свати», взагалі важко собі уявити. Тому я дуже був засмучений, що я так багато народу дивлюся. Так цікаво, що якщо прочитати російську Вікіпедію, що написано про серіал «Свати», що це насправді таке екзистенціальне протистояння русского мира, цивілізації русского мира, яку несе академік професор Ковальов, і от такого бідлуватого такого українця Будько. Хахла, коротше. Тим не менш,
Яким міністром культури буде? Ну, чи взагалі він буде займатися інформаційною політикою? А я думаю, це ти якраз правильно сказав, що він не буде займатися культурою, він буде займатися інформаційною політикою. Це ж як? Що він реально буде травити телеканали? Ну так, будуть вчора чи позавчора, які винесли черговий там... Страйк Нацрада винесла Нацрада, до прямого. В прямому каналу. Да, будуть давити зараз «Еспресо», будуть давити «П'ятий канал». Тобто це головне його завдання. І просувати, знову ж таки, там вони ж будуть активно сьогодні гроші вливати в цей канал «Дом», да, рускоязичний. Главная цель нашего канала – донесить правду в дома тех украинцев, которые временно оказались оторваны от родины. И має там добивати аж до Омська, да? Тобто до Ростова, да. Щоб над українською імперією ніколи не заходило сонце. І будуть туди вкидати гроші, да, будуть там, я не знаю, може, ну, Одеську кіностудію, яку там вони там передають зараз акції один до одного, там, да, використовують для того, щоб там знімати чергові за державні тепер гроші будуть знімати чергові якісь серіали про сватів. Я насправді вважаю, що культура та навіть інформаційна політика це останнє, що цікавить міністра тепер вже Ткаченка. Я вважаю, що його цікавить землі, які належать Міністерству культури. Його цікавлять спори, да, там, хазяйственні, судебні. Це те, чим він буде займатися. Бо насправді в Мінкульті вже немає ніяких грошей, нічого робити неможливо. Все, що ми будемо бачити, це тупо дерібан. Ну і також не можна не сказати про те, що кадрові зміни в уряді відбулись ще в одному розрізі. У нас нова пані міністерка з питань, віце-прем'єрка з питань європейської інтеграції Ольга Стефанишин. Яка різниця, в принципі, да? Ні. Оля Стефанишина насправді, судячи з цього, гарна людина. Тобто, Антон Швець в ефірі назвав члена українського уряду гарною людиною. Насправді є багато хто хвалить, але якщо ми не бачимо в самому кабінету міністрів бажання продовжувати та розвивати європейську інтеграцію, будь-який віце-прем'єр, він не буде здатний зробити нічого. Добре, але є, друзі, дещо незмінне в українському кабінеті стабільність, міністрів. Да. Стабільність, так. Ці буремні часи. В ці буремні часи є тільки одна скеля, яка тримає, власне, українську державу на своїх покритих корупціонними деньгами плечах. І за цю людину ми всі з дитинства, по-перше. Це, з дитинства. Я хочу акцентувати на цьому увагу. От, це Арсен Борисович Аваков, який все ще залишається міністром. Попри акції, попри мітинги. Аваков! Чорт! Аваков! Чорт! Попри незадоволеність, попри те, що проти нього об'єдналися ліві, праві, ЛГБТК+, нацики, значить, футбольні фанати, ліберальні партії, антиліберальні партії. Тобто Аваков – це фактор, який об'єднує Україну? Да? Ну, певним чином він теж жертва цих психологічних, психічних, да, перетворень і покручень, да, тому що, як сказав мені колишній губернатор, він сам в минулому великий чин в міліції, Аваков – це подранок, да, коли розслідували справу з його сином, да, і тоді настільки нанесли таку йому травму психологічну, да, і після цього залишити його на цій посаді, це все рівно, що подранка, да, підстрелити, а потім його не пристрели. Ну, не прикончить. Ні, ну зрозуміло, криса загнана в угол, там всі ці речі. Ні, це саме ось, ну, розумієш, не просто криса, а це ж найболюче було в сина посадити, заграти. Ну, тобто травма, яка нанесена була розслідуванням там зловживань його сина, вона його перекрутила йому свідомість, да, і він став, перетворився на жаль, сьогодні, да, з таку, да, головного партнера Коломойського, да, як сказав, що, як вони заявили тоді, що це наша спільна перемога, да, перемога Зеленського, це спільна перемога Коломойського і Авакова. Ну, маємо те, що маємо. Але, як ми бачимо зараз, це скоріш перемога Авакова, бо навіть влада Зеленського здається меншою за владу Авакова. Друзі, минулого разу ми питали вас, що ж саме, на вашу думку, трапиться з тима двома недолюдьми, які оборотні в погонах, які в Кагарлику вчинили тортури, зґвалтування і ту саму подію, яка так сильно збурила українське суспільство. І коментар переможець у нас
На мою думку, це користувач Вера Радзієвська, яка написала абсолютно чіткий, значить, порядок дій. Ситуація в Кагарлике може мати тільки два варіанти розвитку подій. Перше – дівчинку посадять, тому що на самом деле це вона мусоров ізнасилувала. І второй – дівчинку посадять за вбивство Шеремета. Я, в принципі, додав ще, що дівчинку можуть ще посадити за вбивство Бузини. Шановна користувачка Вера Радзієвська, ви перемогли. Напишіть нам в коментарі, з вами зв'яжуватися і вручать вам приз, заслужений вами. А у нас новий конкурс. Друзі, напишіть нам в коментарі, що ж все ж таки має статися, щоб Аваков пішов у відставку. І найцікавіший коментар отримає приз. З вами був перший з трьох випусків «Сокира Шоу» на цьому тижні. З вами були Антон Швець, Антон Коломбет та Антон Чекалкін, який насправді Дмитро. До зустрічі. Ставте лайк, відправляйте посилання на це відео родичам та друзям. Дергайте колокольчик. До зустрічі.